Привіт! Сьогодні я вирішила зробити смачненькі десерти. Гарні креманочки з шоколаду. Нам знадобляться шоколад, окріп, глибокі ємності, повітряні кульки. Рецепт простий. Розтопити шоколад на водяній бані. Смакота! Умочити кульку в шоколад. Ой, щось не так у цьому рецепті. Гарячий шоколад і кулька – не найкраще поєднання. Що ж робити? Евріка! Пам'ятаєте кульку Х, наповнену водою? У вогні не горить, отже, і в гарячому шоколаді не лопне. Нумо, спробуємо! Намастимо блюдечко шоколадом, умочимо кульку Х. Вийшло! Холодна вода всередині кульки поглинає тепло гарячого шоколаду і не дає кульці лопнути. Отже, наші креманки постояли у холодильнику годину. Витягаємо кульки, наповнюємо креманки морозивом. Прикрашаємо. Готово! Як бачите, знання фізики важливе і в кулінарії. Які вкусняшки? Раджу повторити. Буде смачно!